І так, доброго дня, шановні абітурієнти, шановні гості, всі, кому цікаво дізнатись про підготовку до мультипредметного тесту з математики, про особливості підготовки. Зараз ми з вами спробуємо поговорити про основні моменти і в основному розібрати тему, що стосується функцій і елементарних функцій. Ну, хотілося б декілька слів сказати про те, що ви вже знаєте, про наш освітній хаб, який почав існувати при нашому університеті. Освітній хаб ХНПУ, його можна так знайти, але ми всі посилання на нього відповідно розмістили в цій презентації і в попередніх презентаціях ви вже познайомились. І я думаю, що ви вже знаєте, як знайти всю інформацію, але давайте я два слова скажу, може хтось сьогодні приєднався до нас вперше. Дивіться, я представник фізико-математичного факультету кафедри математики. Сьогодні для вас лекцію читатиму я, кожного разу у нас викладачі змінюються, фактично ви познайомитесь з усією кафедрою математики протягом наших зустрічей з підготовки до НМТ. На нашому факультеті працює 5 кафедр. Це кафедра фізики, кафедра математики, кафедра інформатики, кафедра хімії. Інформацію про них ми теж з вами трошки можемо знайти на нашому сайті відповідно. І давайте от вкратце. Значить, у нас є кафедра фізики і хімії. Це об'єднана кафедра. У нас є кафедра математики, відповідно на якій я працюю. Ви бачите викладачів кафедри на цих слайдах. Кафедра інформатики, дуже потужна теж у нас кафедра. Бачите, я думаю, що цю інформацію ви ще побачите. Кафедра освітології та інноваційної педагогіки. Ми дуже раді будемо бачити вас на нашому факультеті. Дивіться, вся інформація по фізико-математичному факультету ви можете знайти. Ось наша пошта, ось наші контактні телефони. Посилання на сайт фізико-математичного факультету тут є. Далі. Так, щось у мене. Ну і тепер головне. Те, чим ми будемо з вами займатися. Особливості підготовки до національного мультипредметного тесту 23-го року з математики. У 2023 році національний мультипредметний тест, як ви вже знаєте, має одну відмінність від попереднього року. Да? У нас, здається, крім української мови і математики, які є обов'язковими предметами, третій предмет на вибір. Які теми розглядаються в блоку математики в нашому мультипредметному тесті? В нашому мультипредметному тесті розглядаються ті ж самі змістові лінії, що розглядались в ЗНО до 2021 року. Тільки кількість завдань трошки зменшена. Так само є у нас числа і вирази, рівняння нерівності їх системи, функції, ймовірність випадкової події, вибіркові характеристики, середнє значення, аналіз діаграм та графіків, планіметрія та стереометрія. Сьогодні ми з вами попрацюємо над темою функції, але ми розглянемо не всю тему. Не всю тему. Чому? Тому що вона дуже об'ємна, і ми вирішили розділити цю тему на кілька занять. Перше заняття сьогодні, воно буде стосуватись елементарних функцій та їх властивостей. Наступне заняття буде присвячене, ну, воно буде йти не підряд, здається, але воно буде присвячено диференціальному численню і інтегральному, тобто обчисленню похідних і інтегралів. Але це вже інше заняття. Сьогодні ми
Пригадаємо все, що ми знаємо про елементарні функції та їхні властивості. І так. Дуже зручний, ви вже бачили, да? Для того, щоб повторювати весь матеріал, матеріал зібрано у таблицях Євгена Петровича Неліна. Хто вже знайомий з цими чудовими книжками, то дійсно ви вже розумієте, про що йде мова. Давайте за допомогою таблиць пригадаємо основні факти, які нам опорні факти, які нам потрібні для розв'язування задач на тему функція і властивості основних елементарних функцій. Що нам треба знати? Ну, по-перше, нам треба знати означення функції. Хтось своїми словами може сказати, що таке функція? Чи не будемо? Хто так впевнено може сказати? Значення Y в певному значенні X. Так, це ви, да, про взаємно однозначну відповідність сказали. Так, залежність змінної Y від змінної X називають функцією, якщо кожному значенню X відповідає єдине значення Y. Це наше означення в шкільному курсі. Функцію позначають однією з букв або F. Ну, може, слідкуєте, да, мишку видно, курсор. Так, чи вже не видно? Видно. Або F від X, або рівність Y дорівнює F від X. Що нам важливо знати про функцію? Чого стосується більшість задач? Багато задач стосуються якраз області визначення функції, множини значень. Передусім, область визначення функції, вона застосовується не лише в темі функції, а дійсно і при розв'язуванні багатьох рівнянь і нерівностей, як ви пам'ятаєте. Да? Тобто ОДЗ ми шукаємо в дуже багатьох задачах. Ну а тепер пригадаємо, да, що таке область визначення функції. Область визначення функції – це множина тих значень, яких може набувати аргумент. Множина тих значень, яких може набувати аргумент. Аргументом ми вважаємо змінну x, функцію змінну y. Це ви пам'ятаєте. Позначається область визначення d від f, ну або d від y. D від y, велика літера d, ось вона. Так, і множина значень функції. Ну, зрозуміло, що множина значень функції – це ті значення, яких може набувати сама функція Y при всіх значеннях аргументу. Її позначають літерою Е. Її позначають літерою Е. Пишуть Е від F або Е від Y. Це множина значень нашої функції. Так. Що таке графік функції? Графіком функції називають множину всіх точок координатної площини з координатами x, f від x, де перша координата x пробігає всю область визначення функції, а друга координата f від x відповідає значенням функції в кожній точці x. От дивіться, тут наведено графіки функцій, з якими ми сьогодні ще дуже багато будемо працювати. Ми всі ці функції перелічимо. От дивіться, оце у нас лінійна функція. Це пряма, y дорівнює x, бачите. Це теж пряма, y дорівнює мінус x. Тут у нас, дивіться, функція y дорівнює модуль x. Справа від нуля, це пряма, y дорівнює x. А зліва від нуля ми, як розкриваємо знак модуля, модуль x дорівнює x для додатніх значень, для невід'ємних значень, да? Або додатніх значень x. Тобто, коли у нас x більше або дорівнює нулю, то y дорівнює x, тобто співпадає з ось цією лінією. А для додати від'ємних значень х, у співпадає з мінус х,
Ось у нас лінія для від'ємних, вона співпадає тут. Значить, модуль у нас це величина, яка приймає значення функції, тобто є від y тут, зазвичай від нуля до плюс нескінченності. Да? Тобто у нас ця функція y, вона приймає лише невід'ємні значення модуль x. От. А область визначення у нас вся числова 8. Ще одна пряма горизонтальна, y дорівнює 2. Далі у нас є знайома вам парабола, це квадратична функція. Далі у нас кубічна парабола, так звана, да? Це функція y дорівнює x кубі. Корінь квадратний з x, корінь кубічний з x. От у нас показникові функції, якщо основа у нас показникової функції двійка, тобто більше одиниці, то функція зростає показникова. І ми знаємо про неї, ще будемо говорити, що вона приймає лише додатні значення, тобто весь графік лежить над вісю ОХ. Так само і ця функція, вона теж показникова, і весь графік лежить над вісю ОХ, але у нас основа степеня – це число 1 друга, це число між нулем та одиницею. Така функція буде складною. Логарифмічна функція, де у нас основа більше одиниці, і логарифмічна функція, де основа менше одиниці. Тут вони зібрані в одному місці, але ми детальніше поговоримо ще про них далі. Дивіться. Що стосується області визначення. Щоб розв'язувати задачі, де треба знайти область визначення функції, треба знати властивості цих елементарних функцій. От, наприклад, в 18-му році було завдання. Знайдіть область визначення функції. З чого треба починати, коли ми бачимо функцію, треба знайти її область визначення. От дивіться, у нас є така чудова табличка. Як знайти область визначення функції? Якщо функція дробово-раціональна, ось така виглядає f від x поділити на g від x, то що нам треба? Щоб знаменник дробу не дорівнював нулю. І все. Одна умова. Знаменник дробу не дорівнює нулю. Якщо у нас є корінь парного степеня, бачите, під коренем парного степеня може стояти лише невід'ємний вираз. Тобто, якщо у нас корінь квадратний, корінь четвертого степеня, корінь шостого степеня, то, відповідно, у нас підкорінний вираз обов'язково невід'ємний, тобто більше або рівний нулю. Якщо у нас є логарифмічна функція, вираз, що стоїть під знаком логарифму, у нас строго додатній. Під знаком логарифму може стояти лише додатній вираз. Якщо у нас невідома величина присутня в основі логарифму, то крім того, що основа логарифма f від x повинна бути додатньою, то вона ще не повинна дорівнювати одиниці. Бо ви знаєте, що логарифм за основою – це показник степеня, да, в який треба піднести основу. Якщо одиницю будемо підносити до будь-якого скінченного степеня, то це буде одиниця. Таким чином, коли розглядають цю функцію, відповідно, ми кажемо, що основа логарифма, вона повинна бути, по-перше, більше нуля, по-друге, не рівною одиниці. Оці функції зустрічались в ЗНО і будуть зустрічатися в мультипредметному тесті частіше. Іноді зустрічаються такі функції, як, наприклад, тангенс f від x. Тут треба пам'ятати, що той вираз, що стоїть під знаком тангенса, не повинен дорівнювати піна 2 плюс піка. Чому? А тому, що тангенс в точках піна 2 плюс піка не визначений. Там у нас у цього тангенса вертикальна асимптота. Про це ми ще поговоримо. У котангенса такими точками є точки піка, там у нього теж вертикальна асимптота і графік не існує. Про арксинус ми знаємо, ми ще коли будемо говорити про обернену функцію, трошки про це пригадаємо, що
оскільки наші синус і косинус приймають значення від мінус одиниці до одиниці, область значення, то для оберненої функції арксинус аркосинус область значень синуса і косинуса – це область визначення цих функцій. А значить, f від x за модулем не перевищує одиниці. І для арксинуса, і для аркосинуса. Те, що стоїть тут, не повинно перевищувати одиницю. Ну і теж рідко, але зустрічається y дорівнює x в степені альфа. І тут ми маємо, якщо альфа – натуральне число, то x – будь-яке число. Якщо альфа – від'ємне ціле число або 0, x не дорівнює 0. Якщо альфа – додатнє неціле число, x більше дорівнює 0. Якщо альфа – від'ємне неціле число, x більше 0. Так, ну от наша задача, дивіться. У 18-му році, от у нас за даними аналізу, ми отримали, що правильно на це завдання відповіли менше половини абітурієнтів. Воно просте. Що ми сказали? Знаменник дробу не дорівнює нулю. Х мінус 2 не дорівнює нулю, х не дорівнює 2. Дивимось, де у нас відповідь, що область нашого визначення – це вся числова вісь за виключенням точки 2. Очевидно, відповідь А. Очевидно, відповідь А. Це вся числова вісь за виключенням точки 2. Але правильно на тесті відповіли всього 38,9% абітурієнтів. Про що це говорить? Дійсно, дивіться, багато хто робить приклади по аналогії, а нам лише треба знати правило. Правило, як ви вже зрозуміли, таке. Якщо у нас дробово-раціональна функція, знаменник не дорівнює нулю. Якщо корінь парного степеня, то підкорінний вираз більше або дорівнює нулю. Якщо логарифмічна функція, то підлогарифмічний вираз більше нуля і так далі. Тобто треба знати правило. Тоді ви ніколи не помилитесь в цій задачі. Так, що у нас ще тут була за задачка? На рисунку зображено графік функції, це демоверсія 21-го року, зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від мінус 1 до 4. Цей проміжок ми бачимо від крайньої точки зліва до крайньої точки справа. Тобто цей проміжок, де визначена функція, ми дивимось по осі ОХ, по осі абсцис. Укажіть поміж наведених координати точки, що належить цьому графіку. Ну, я думаю, що кожен тут впорається. І просто подивиться, яка ж точка належить графіку. Ну, тут видно не дуже добре, але ми розуміємо, що ось тут точка буде з координатами 4, мінус 2. Ось вона, наша точка. Це відповідь Г. 4, мінус 2 належить нашому графіку. Просто підставляєте координати точки. Не підставляєте, а просто дивитесь на рисунку, чи проходить графік через цю точку. Такі завдання, я думаю, ви розв'яжете легко. Якщо є запитання, то ви мене зупиняєте, я буду відповідати по ходу. Так, парні і непарні функції. Що ми знаємо про парні і непарні функції? Означення, по-перше. Функцію називають парною, якщо її область визначення симетрична відносно початку координат, і для будь-якого х з її області визначення f від мінус х дорівнює f від х. Аналітично, що ми робимо? Ми в нашу функцію підставляємо замість х мінус х. От дивіться. От у нас приклад парної функції. У нас функція y дорівнює x квадрат. Це у нас функція парна. Якщо у нас степені парні, то всі степені парні, то у нас функція парна буде. Так, дивіться. F від мінус x дорівнює мінус x у квадраті. І якщо ми підносимо до квадрата мінус x, то мінус зникає. Мінус в квадраті – це мінус 1, помножити на мінус 1, то є 1. Да? Парна кількість мінусів, то дає нам плюс. І ми отримуємо ту ж саму функцію, в яку ми підставляли.
І якщо ми функцію замість х підставили мінус х і отримали саму цю функцію, то ця функція парна. От непарна функція, класичний приклад непарної функції. Х в кубі, кубічна парабола. Тут ми так само замість х підставляємо мінус х, але мінус х в кубі дає мінус ось. Да? Та що ж, курсор десь дівається. Мінус х в кубі. Х то підноситься до куба, а мінус в третьому степені. Це 3 мінуси. 3 мінуси дає мінус. Ну і відповідно наша функція буде така, як початкова, а лише попереду мінус. І лише попереду мінус. Така функція називається у нас непарною. Непарною. Бувають ще функції, які не є ні парною, ні непарною. Коли при підстановці замість х мінус х ми не можемо здобути ані f від x, ані мінус f від x. Серед тригонометричних функцій парною є лише функція косінус х, а решта тригонометричних функцій, як то синус х, тангенс х і котангенс х, є непарними функціями. Є непарними функціями. Пригадали. Зростаючі та спадні функції. Зростаючі та спадні. Ну, означення достатньо зрозуміле. Функцію f називають зростаючою на деякій множині p, якщо більшому значенню аргументу з цієї множини відповідає більше значення функції. Більше значення функції. Тобто у нас f від x зростає, якщо для будь-яких x1 і x2 з нерівності x1 більше x2 випливає, що f від x1 більше, ніж f від x2. Що це значить? Меншому значенню аргументу відповідає менше значення функції. Більшому значенню аргументу більше значення функції. То це функція зростаюча. А якщо навпаки, меншому значенню аргументу відповідає більше значення функції, то це у нас функція, яка є спадною. Тобто аргумент, якщо ми йдемо зліва направо, збільшується, а спадна функція приймає значення менше, тобто по осі Y наступна точка лежить нижче, ніж попередня, то у нас функція спадна. Ось дивіться, оце у нас зростаюча функція, це у нас зростаюча функція, це у нас зростаюча. Якщо ми візьмемо значення аргументу, наприклад, тут одиничка, а тут отут одиничка, тут двієчка, да? У нас в одиничці значення функції менше, ніж значення функції в двічці. Так, ну, зрозуміло це означення. Так само тут функція, якщо вона йде знизу до гори, то відповідно зліва направо, то вона у нас зростає. Функції, які у нас 3, 4 і 5, вони у нас спадні. Вони у нас спадні. Тут у нас меншому значенню аргументу відповідає більше значення функції, а більшому – менше. Відповідно, ви розумієте, що аргумент збільшується зліва направо, тобто аргументи ми рахуємо на осі ОХ, а значення функції на осі ОY. На осі ОY. Так. Дивіться, є властивість, якою користуються при розв'язуванні деяких рівнянь, ну, про це, в принципі, ви чули, у вас уже тема рівняння була, і, а хто не чув, то дійсно ви можете на сторінці освітнього хабу ХНПУ знайти на Ютубі всі записи занять з усіх предметів з підготовки до національного мультипредметного тесту. Так, там вказана і тема, тому яку тему ви не побачили, то ви можете знайти і ще раз передивитись. Так, дивіться. F від X у нас зростаюча або спадна функція, тоді значення функції рівні, коли значення аргументів рівні. Да? Будь-яка зростаюча або спадна на даній множині функція набуває кожного значення лише в одній
точці з цієї множини, лише в одній точці з цієї множини. Так, ну, до рівнянь переходимо ти не будемо. Дивимось далі. Неперервність, задачі на неперервність у вас не будуть особливо зустрічатись. Єдине, що ми проговоримо, що яке ми маємо означення неперервності в шкільному курсі математики. Графік функції неперервної на проміжку – це неперервна лінія на цьому проміжку. Неперервна лінія на цьому проміжку, яку можна нарисувати, не відриваючи ручки або олівця від паперу. От дивіться, у нас функції, наприклад, класичні функції, про які ми сьогодні з вами говорили, лінійна функція, графіком якої є пряма, парабола, квадратична функція, графік якої парабола, вони у нас неперервні. А от гіпербола, наприклад, гіпербола, да, y дорівнює k поділити на x. Там, дивіться, у нас в знаменнику стоїть x. А значить, знаменник у нас за областю допустимих значень не повинен дорівнювати нулю. Не повинен дорівнювати нулю. І в нулі наша функція має розрив. Має розрив. От дивіться, у нас, якщо ми візьмемо просто функцію x квадрат, то це буде неперервна парабола. Але якщо ми візьмемо функцію y дорівнює x кубі поділити на x, то на 0 то ділити не можна, то от в цій точці 0 у нас буде розрив. В точці в початку координат у нас буде розрив. Так, якщо ми візьмемо функцію y дорівнює 1 поділити на x квадрат, ось яка у нас стоїть справа, да? Ось вона, третя наша функція на графіку справа, бачите, де точки розриву, то у нас, знов таки, в знаменнику у нас x в квадраті, x не може дорівнювати нулю, за, це така у нього область допустимих значень у нашої функції y дорівнює 1 поділити на x в квадраті. А раз у нас область допустимих значень, з якої треба викинути точку 0, виключити точку 0, то відповідно в точці 0 у нас буде розрив. Інтуїтивно ми зрозуміли, я думаю, що таке неперервність функції, але можемо продовжити далі, бо задач на неперервність в національному мультипредметному тесті не бачив я на даний момент. На даний момент в демоверсіях 22 і 23 року, ну і відповідно в основній сесії. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Періодичні функції. Періодичні функції. Пригадуємо означення періодичної функції. Функцію f називають періодичною, з періодом t не дорівнює нулю. Такі задачі можуть бути. Якщо для будь-якого значення x з області визначення числа x плюс t і x мінус t також входять до області визначення. І у нас виходить рівність f від x плюс t дорівнює f від x мінус t і дорівнює f від x. Якщо число t – період функції, то число kt, де k – будь-яке натуральне число, також є періодом цієї функції. Які можуть бути задачі? Задачі можуть бути знайти період функції. Дивіться, у нас є правило, дуже зручне правило. І сьогодні наприкінці заняття ми будемо розглядати з вами практичні приклади. Тобто друга частина нашої лекції – це будуть практичні приклади на всі теми, які ми з вами зараз проговоримо теоретично, да? Повторимо теоретично. І така задача також буде серед цих прикладів. Так от, якщо функція y дорівнює f від x періодична з періодом t, то функція y дорівнює a
А це де, яка стала величина f від kx плюс b, також є періодичною, і її період дорівнює t поділити на модуль k. t – це основний період. Для синуса і косинуса, ви пам'ятаєте, основний період, ось ви бачите, 2π, а для тангенса і котангенса, от для синуса основний період 2π, для косинуса 2π, для тангенса π, для котангенса π. Якщо у нас буде синус 3х функція, оце k – це 3, то період нашої функції буде основний період 2π, поділити на оцей коефіцієнт k, який стоїть перед x, на трієчку. Тобто для функції синус 3х період буде 2π поділити на 3. Для функції модуль косинус х період буде π. Чому? Тому що, дивіться, це окремий випадок. Тут у нас... Це треба подивитись, ось це правило. Перше правило, це у нас, якщо функція вигляду y дорівнює af від kx плюс b, тобто коли у нас може бути синус 2x, синус 5x, тангенс 3x і так далі. А друге правило, давайте прочитаємо. Для побудови графіка періодичної функції з періодом t, t більше нуля, достатньо побудувати графік на відрізку довжини t, а далі паралельно перенести цей графік уздовж осі ox. Так, але дивіться, от у нас функція модуль косінуса x. Що ми про неї знаємо? Оце у нас класична косинусоїда. Ось вона, ось вона. От y дорівнює косинус x. Y дорівнює косинус x. Ось вона має такий вид. А y дорівнює модуль косинус x. Чому і має такий вид? Чому має такий вид? Функція косинус x має такий вид, тому що модуль приймає лише невід'ємні значення. Модуль приймає лише невід'ємні значення. І тому ті проміжки графіка y дорівнює косинус x, де y приймав від'ємні значення, от від точки π на 2 до 3π на 2, тут не може функція, модуль косинус x не може приймати такі значення. І що відбувається з цим кусочком? Він дзеркально відображається відносно осі ox. І виходить от така хвилька. І цей кусочок дзеркально відображається. І у нас виходить функція ось така, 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 така і так далі. Ось вона тут представлена. І дивіться, на відміну від функції косинус, який приймає одне і те ж значення з періодом 2π, то... Наша функція модуль косинус приймає одні й ті самі значення з періодом π. Ну, от, наприклад, дивіться. Ось точка 0. Оце π на 2, оце π, оце 3π на 2, оце 2π. От ми приходимо в точку таку саму через проміжок 2π. А тут ми приходимо в цю ж точку набагато швидше, за половину такого періоду, тобто через π. Так, вибачте. І нам ще треба знати практичний прийом для знаходження періодів функції. Дивіться. Якщо у нас складена функція, що робити? От, наприклад, ми знаємо, що період функції синус 4х – це 2π треба поділити на 4. А тангенс 3х – період треба π основний поділити на 3. А що робити, якщо у нас функції додаються?
Дивіться, знайти період кожної складеної функції, яка входить в запис даної функції, і підібрати інтервал, якщо це можливо, всередині якого кожний із знайдених періодів укладається ціле число разів. Довжина цього інтервалу і буде періодом даної функції, хоч можливо і не найменшим за абсолютною величиною. Дивіться. У функції синус 4х ми поділили 2π на 4, отримали, що період цієї функції 2π на 4, то π на 2. У функції тангенс 3х ми знайшли період, це буде π поділити на 3. Який буде період з функції f від x, тобто суми цих функцій? Він буде дорівнювати двом періодам t1 або трьом періодам t2. Тобто буде дорівнювати π. Чому? Тому що оцей період то найменший період, який кратний цьому і цьому періоду. Цьому і цьому періоду. Π на 2 розташовується в періоді π двічі, а π на 3 розташовується в періоді π тричі. Ціле число разів. Ціле число разів. Ну і відповідно, от у нас g від x, у нас період функції, дивіться, у нас поки що коефіцієнти були цілими, а тут у нас коефіцієнт може бути дробовим. От якщо у нас коефіцієнт стоїть 3 других, то ми 2π ділимо на 3 других. 2π ділимо на 3 других. Якщо ми ділимо число на дріб, то ми множимо число на перевернутий дріб. 2π поділити на 3 других, це все одно, що 2π помножити на 2 третіх. 2π помножити на 2 третіх, то буде 2π помножити на 2, 4π поділити на 3. Це період функції косінус 3х поділити на 2. У котангенса у нас період π. У котангенса період π. Ну і відповідно тоді у логарифму котангенса так ми маємо період π. І тепер ми повинні знайти період, в якому кожен з цих періодів розміщується ціле число разів. Такий період буде 4π. Тому що 4π то 3 рази по 4π на 3 або 4 рази по π. Бачите, наш період t дорівнює 3t1 або 4t2. Так, давайте рухаємось далі, бо у нас ще практична складова. Обернена функція. Теж цікаві задачі. Поняття оберненої функції. Нехай функція f від x набуває кожного свого значення в єдиній точці області визначення. Таку функцію називають оборотною. Тоді для кожного числа y нульове з множиних значень функції f існує єдине значення x нульове з області визначення функції f, таке, що f від x нульового дорівнює y нульове. Розглянемо нову функцію g, яка кожному числу y нульове ставить у відповідність число x нульове, тобто g від y нульове дорівнює x нульового. У цьому разі функцію g називають оберненою до функції f, а функцію f оберненою до функції g. Що для них характерно для цих функцій? Дивіться, область визначення функції f співпадає з множиною значень функції g. І навпаки, множина значень функції f співпадає з областю визначення функції g. Дивіться, правило, функція має обернену, якщо функція зростає або спадає на деякому інтервалі, то вона має обернену функцію на цьому інтервалі, яка зростає, якщо пряма функція зростає, і яка спадає, якщо пряма функція спадає. Дивіться,
дві взаємно обернені функції, от приклади, це y дорівнює x квадрат і y дорівнює корінь з x. Це дві взаємно обернені функції. Вони симетричні відносно бісектриси першого і третього координатних кутів. Першого і третього координатних кутів. Так. Практичний прийом знаходження аналітичного запису функції, оберненої до функції y дорівнює f від x. З рівності y дорівнює f від x виразити x через y на кожному з проміжків, де функція y дорівнює f від x зростає або спадає. І в одержаній формулі ввести традиційні позначення. Аргумент позначити через x, а функцію через y. І ось у нас такий чудовий приклад. Знайти функцію, обернену до функції y дорівнює x квадрат мінус 2x. Розв'язуємо. З'ясовуємо, що ми на цьому проміжку дана функція зростає. Ну, з'ясовуємо, на якому проміжку дана функція зростає, на якому спадає. І так, ну це робиться за допомогою поняття похідної. Похідна у нас буде наступного разу. Наступного разу, то в принципі, ми просто використаємо це як готовий факт. У нас при x більше 0, y' більше 0, функція зростає. Отже, при x менше 1, y' менше 0, функція спадає. На кожному з проміжків запишемо формулу оберненої функції. На одному у нас y дорівнює x квадрат мінус 2x. То x квадрат мінус 2x мінус y дорівнює 0, звідси знаходимо наш x. Тобто при x більше 1, x дорівнює 1 плюс корінь квадратний з 1 плюс y квадрат. А при x менше 1, x дорівнює 1 мінус корінь квадратний з 1 плюс y квадрат. Змінюючи позначення змінних, на традиційне дістаємо для функції y дорівнює x квадрат мінус 2x при x більше 1. І функцію y дорівнює. Тобто ми просто в оцій функції, яку ми знайшли, виражаючи да, з цього рівняння x, ми замінюємо y через x, а x через y. І ось така функція буде у нас обернена. Ось така функція буде у нас обернена. Далі продовжуємо. Елементарні перетворення графіка функції. Елементарні перетворення графіка функції. Ми цим сьогодні вже трошки користувались. Якраз відображення. Дивіться. От у нас y дорівнює мінус f від x. Що це за перетворення? Якщо наш початковий графік, от був y дорівнює x квадрат, наприклад, то якщо ми поставимо мінус x квадрат, то наш графік просто дзеркально відобразиться відносно осі ox. Значить, якщо перед функцією ставиться мінус, то це означає, що графік симетрично відображається відносно осі ox. Дивіться, якщо у нас y, а мінус у нас, знак змінює аргумент, не функція, да, а аргумент, тобто f від мінус x, то це симетрія графіка функції відносно осі oy. Дивіться, у нас була функція y дорівнює корінь з x. Якщо ми замість x підставили мінус x, і у нас функція y дорівнює корінь з мінус x, то вона має ось такий графік, який виділено блакитним кольором на цьому рисунку. Ми бачимо, що область допустимих значень у нас змінилась. Коли корінь парного ступеня, то підкорінний вираз більше або дорівнює нулю. І тут ми бачимо, що цей графік може існувати лише справа від осі y, ну і на самій осі в точці 0. А якщо у нас під коренем парного ступеня стоїть мінус x,
мінус х, бачите, то цей мінус х, він може область допустимих значень цієї функції у нас може бути лише від'ємні значення х. Тобто, якщо мінус х більше або дорівнює нулю, якщо розв'язати нерівність мінус х більше або дорівнює нулю, то у нас що відбудеться? Що ікси можуть бути лише від'ємними і лежати також само на точці, на існувати при ікс дорівнює нулю. Тобто графік функції y дорівнює корінь з мінус х існує лише на від'ємній півплощині, да? На лівій півплощині, так би ми кажемо, на лівій півплощині, коли значення х набувають лише недодатніх значень. Недодатніх значень. Далі давайте продовжимо. Далі давайте продовжимо. Y дорівнює модуль f від x. Y дорівнює модуль f від x. Ми вже зустрічались з такою функцією. Ми зустрічались з функцією y дорівнює модуль x. На слайді, коли ми там розглядали ще на початку різні графіки функцій. Тут дуже просто. Та частина графіка, яка лежала над вістю ОХ, над вістю ОХ, бачите, показано блакитним кольором, та й залишається. А та частина, яка була під вістю ОХ, вона дзеркально відображається. Дивіться, вище від осі ОХ і на самій осі графік залишається без зміни, а нижче від осі ОХ відображають симетрично відносно осі ОХ. Відносно осі ОХ. Ось наш графік симетрично відобразився відносно осі ОХ. Далі. Якщо у нас Y дорівнює F від модуль X праворуч від осі ОY і на самій осі графік залишається без зміни, і цю саму частину відображають симетрично відносно осі ОY. Ось те, що блакитне у нас залишається ось тут. Бачите? А та частина, яка була при побудові, якщо б у нас був графік 2х мінус 1, то це була б така пряма. Отака пряма. Вона перетинає вісь ОY в точці мінус одиниця, в точці мінус одиниця. І відповідно, та частина, яка у нас зліва від осі ОY, відображається, але не відносно осі ОХ, відповідно, а відносно нашої відносно осі. Так. Бачите, праворуч від осі Y і на самій осі графік залишається без зміни, і цю саму частину відображають симетрично відносно осі Y. Ось воно відбувається. Ось воно. Можна ще казати, але це набагато складніше, що тут можна провести пряму через точку перетину, через Y дорівнює мінус 1, і дзеркально відобразити відносно цієї прямої. Але так ми не дуже вміємо робити. Не дуже вміємо робити. А ось так нам просто. Ми просто знайшли симетрію відносно осі ОY. Так, модуль Y дорівнює F від X. Так само ви ще передивитесь. Вище від осі ОХ і на самій осі графік залишається без зміни. І цю саму частину відображають симетрично відносно осі ОХ. Важливе, дуже часто зустрічається паралельне перенесення графіка вздовж осі ОХ на А1. На А1. Так от, дивіться, от у нас парабола Y дорівнює X квадрат посередині пунктиром зображена. Якщо у нас замість X підставити X плюс 3, то наша парабола паралельно переміститься на 3 одиниці, ми її паралельно переносимо на 3 одиниці вліво. Якщо у нас
Це якщо x плюс 3, бачите? Якщо x плюс 3. А якщо у нас x мінус 2, то наша парабола переміститься вправо, вправо на 2 одиниці. Як запам'ятати? Якщо вліво, то знак плюс, да? Вправо знак мінус. Чому так? Чому так? Ось чому. Дивіться, от у нас вершина параболи, ви можете побачити, як це запам'ятати собі. Вершина параболи була точка 0,0. А от у параболи y дорівнює x мінус 2 в квадраті вершина точка 2,0. Ну от якщо ви замість х в дужки підставите двійку, то буде якраз 0. Тобто це буде якраз, коли х дорівнює 0, y дорівнює 0, це та сама точка, яка була вершиною нашої параболи. Так, далі дивимось. Далі дивимось. Паралельне перенесення графіка вздовж осі у y на c одиниць. Ну тут вам знайомий випадок. Це просто до функції, яка не змінюється f від x. Якщо ви додаєте якесь число, якщо ви додаєте додатнє число, то графік паралельно переноситься на цю кількість одиниць, в даному випадку на c одиниць вгору, а якщо мінус якесь число, то відповідно на стільки ж одиниць вниз. Дуже зручно на параболі c дивитись. Що таке y дорівнює k помножити на f від x. Графік має той самий вигляд, да, що і графік початкової функції, але його розтягають вздовж осі ОY відповідно. Да. Дивіться, от якщо ми подивимось на параболу y дорівнює x квадрат, чим більше коефіцієнт тут k, тим швидше зростають точки параболи, да? Тобто тим ближче вона до осі Y, а чим менше коефіцієнт, тим далі вона від осі Y. Ну і відповідно Y дорівнює F від AX. Так. Графік теж має той самий вигляд, що і початковий, але тут ви ось прочитаєте, теж розтягується вздовж осі OX. Розтягується вздовж осі OX. І давайте подивимось на приклад. Графік довільної функції Y дорівнює f від X паралельно перенесли вздовж осі OY. Так. Секунду. Графік довільної функції y дорівнює f від x паралельно перенесли вздовж осі y на 3 одиниці вниз. Графік якої з наведених функцій отримано? Ну, зрозуміло, що якщо у нас графік функції перенесли на 3 одиниці вниз вздовж осі OY, то це у нас випадок отей, який у нас в табличці під номером 7. Ми розуміємо, що функція наша f від x не змінилась, а на 3 одиниці вниз, то це число плюс c дорівнює мінус 3. Де у нас таке число? F від x мінус 3. Ось воно, g. Ось воно, g. Ну, дійсно, тут більше 50%, 66,8% відповіли правильно на цю задачу. Так. Далі. Будемо рухати швидше. У нас ще є приклади. Так, лінійна функція. Про неї ви знаєте достатньо багато. У нас область визначення лінійної функції. Лінійна функція – це пряма лінія, да?
виду. Лінійна функція має вигляд y дорівнює kx плюс b. Графік лінійної функції є пряма лінія. Так, множина значень функції є від y приймає значення від мінус нескінченності до плюс нескінченності коли? Коли коефіцієнт k не дорівнює нулю. Ну, а при k дорівнює нулю, y дорівнює одному єдиному числу. Так. Дивіться. Якщо коефіцієнт k більший нуля, функція зростаюча. Якщо коефіцієнт k менше нуля, функція спадна. Якщо k дорівнює нулю, функція стала. Да? Ось у нас. K дорівнює нулю, функція зростає. K менше нуля, k більше нуля, функція зростає. K менше нуля, функція спадає. K дорівнює нулю, вона горизонтальна. Горизонтальна. Я думаю, не будемо зупинятись на лінійні функції, йдемо далі. Гіпербола. Гіпербола наша. Y дорівнює k поділити на x. Ми розуміємо, що область визначення нашої функції, коли x не дорівнює нулю, то це означає, що всі точки числової осі, крім нуля. Всі точки числової осі, крім нуля, тобто область визначення від мінус нескінченності до нуля та від нуля до плюс нескінченності. Множина значень теж від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Пам'ятаєте ви, що якщо k у нас більше нуля, то гіпербола лежить в першій і третій чверті, якщо k менше нуля, то гіпербола лежить в другій і четвертій чверті. Другі і четверті чверті. Тут можна ще більш детально подивитись графік дробово-лінійної функції ось такого вигляду, як відбуваються зміни, як переноситься графік, от якщо треба побудувати графік такої функції. Графік такої функції. Таких завдань вже не буде. Поки що, чому таких завдань не буде, бо у вас, ви знаєте, 15 завдань з вибором однієї правильної відповіді, так, і де у вас можуть зустрітись схожі завдання, вони у вас можуть ще зустрітись у задачах на відповідність, на встановлення відповідності, і задача з короткою відповіддю. Тому поки що йдемо далі, спробуємо краще використати час. Квадратична функція, наша парабола. Про неї ви багато, я думаю, також знаєте. Квадратична функція y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. А не дорівнює нулю. А не дорівнює нулю. Так, область визначення. Вся числова вісь. Тобто x може бути будь-яким. Множина значень. Якщо а більше нуля, якщо а більше нуля, що значить а більше нуля? Коефіцієнт при х квадрат більше нуля, значить у нас що? Куди дивляться відки параболи? Вони дивляться до гори, да? До гори. Ось при а більше нуля у нас гілки параболи дивляться до гори, коли у нас а менше нуля, гілки параболи дивляться донизу. Дивляться донизу. І тому область значень у параболи, гілки якої догори, від ігрекової координати вершини до плюс нескінченності, а у якої гілки донизу, від ігрекової координати вершини параболи, відповідно до, від мінус нескінченності до ігрекової координати вершини параболи. Ось у нас. Да? Від мінус нескінченності до ігрек нульового. Де розташована парабола? Ми розглянемо краще приклад практичний. Практичний. Але ми вже можемо сказати, да? Коефіцієнт А визначає напрямок, куди дивляться наші відки параболи. Да?
А відповідно, точка перетину з віссю Y, точка перетину з віссю Y, це у нас вільний член. Якщо в рівнянні ax квадрат плюс bx плюс c це більше нуля, то парабола перетинає вісь Y над точкою 0. А якщо це менше нуля, під точкою 0. А якщо це дорівнює нулю, то вона проходить через початок системи координат. Через початок системи координат. Так, дивимось далі. Що можна сказати про параболу? Дивіться. Про параболу можна казати, якщо а більше нуля, ми вже сказали, квітки дивляться догори. Якщо а менше нуля, донизу. Якщо прирівняти функцію ax квадрат плюс bx плюс c до нуля і знайти дискримінант квадратного рівняння, дискримінант квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, то якщо дискримінант буде більше нуля, парабола матиме дві точки перетину з віссю ox. Ось, бачите, а більше нуля вгору, дві точки перетину з віссю ox. Якщо а більше нуля, d дорівнює нулю, то квітки вгору і вершина лежить на осі ox, тобто лише дотикається. Якщо а більше нуля, а дискримінант відвірний, то парабола цілком лежить над віссю ox. Ну, відповідно, навпаки, якщо а менше нуля, дискримінант додатній, квітки донизу, дві точки перетину з віссю ox, а менше нуля, де дорівнює нулю, точка дотику з віссю ox, гілки донизу, ну і відповідно а менше нуля, де менше нуля, парабола цілком лежить під віссю ox, гілки донизу. Так, далі дивимось. Є у нас, це ви ще подивитесь детально, у нас функція корінь n-го степеня з х, корінь n-го степеня з х. Ми вже говорили про що? Що у такої функції, якщо корінь парного степеня, якщо корінь парного степеня ось, то х повинні бути невід'ємні, так? Ну і множина значень y також невід'ємні. Бачите, у нас область визначення від нуля до плюс нескінченності і область значень від нуля до плюс нескінченності – це якщо у нас корінь парного степеня. Наприклад, корінь квадратний з x або корінь четвертого степеня з x. Якщо не парного степеня, то область визначення і множина значень – вся числова вісь. Вся числова вісь. От у нас корінь парного степеня з х функція, от у нас корінь непарного степеня з х графік функції. Так, далі. Далі. Степенева функція. Степенева функція. Ми вже зустрічали. Якщо у нас степінь парна виглядає так. Да? Якщо степінь непарна, так, то у нас дивіться, оце парабола. Четверта степінь, то трошки швидше зростає функція. Степінь 2n ще швидше, якщо там шоста чи восьма. Якщо у нас y дорівнює x перша степінь, це пряма. X в кубі – кубічна парабола. X в п'ятому степені теж схоже на кубічну параболу, але відповідно швидше функція зростає. Ось це у нас гіпербола, y дорівнює 1 поділити на x. Так, якщо 1 поділити на x в кубі, не парний степінь в знаменнику. Теж графік суттєво не змінюється, розтягується або зжимається. Оце 1 поділити на x в парному степені. 1 на x в квадраті, 1 на x в четвертому, 1 на x в степені 2n виглядає наступним чином. Це у нас, якщо степінь у нас не цілий, да? Тобто дробовий степінь.
то відповідно, якщо степень у нас, наприклад, 1/2 або корінь з х, ось так виглядає графік. Якщо степень, наприклад, 3/2, то зростає швидше. Але також область визначення і множина значень у нас від 0 до плюс нескінченності. Так, галопом по Європах ви подивитесь ще, бачите, це таблиці. Так само в презентації можна буде подивитись. Показникова і логарифмічна функція. Показникова і логарифмічна функція. Дивіться, можна подивитись на графіках відразу. Перші два графіки внизу зліва, от 9-й пункт, ви дивитесь. 9-й пункт зліва. Спочатку А в степені х, перший графік, це функція показникова, у якої основа більше одиниці, друга показникова, у якої основа менше одиниці. Третя, ось вона, це логарифмічна функція, основа у нас більша одиниці, четверта, це логарифмічна функція, основа менше одиниці. Рухаємось далі. Так. Тут ми трошки пропустимо. І переходимо до практичних задач. Переходимо до практичних задач. Дивіться. Задача, це ще було ЗНО. Бачите, що у нас не три задачі і п'ять варіантів відповіді, а чотири завдання і п'ять варіантів відповіді. Як ми працюємо? От задача під номером 27. Встановити відповідність між функціями, заданими формулами та їхніми властивостями. І так, функція y дорівнює косінус х. Дивимось. Y дорівнює котангенс х, y дорівнює 4, y дорівнює 1 третя в степені х. Варіанти відповіді. Так? Областю визначення функції є інтервал від 0 до плюс нескінченності. Областю значень функції є відрізок від мінус 1 до 1. Функція спадає на інтервалі від мінус до плюс нескінченності. Непарна функція і періодична функція, що не має найменшого додатнього періоду. Як тут зручніше за все працювати? Як тут зручніше за все працювати? Спочатку ми обираємо те, що ми знаємо 100% напевно. Що ми знаємо напевно? Ми знаємо, що функція y дорівнює котангенс х, вона непарна. От ми знаємо. Відразу записали 2g. Відразу записали 2g. Що ми ще знаємо? Що ми знаємо про функцію косінус? Що вона приймає значення від мінус до плюс одиниці. Областю значень функції є відрізок від мінус одиниці до одиниці. Також залізобетонно пишемо 1b. Далі. 1 третя в степені х. Ми тільки що на слайді бачили, що це показникова функція з основою 1 третя. Вона спадна на всій області визначення. Значить, наша функція спадає на інтервалі від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Значить, 4v ми відразу написали. А далі у нас залишається y дорівнює 4. Якщо б у нас був варіант відповіді стала величина, то дуже добре. У нас немає варіанту стала величина. Давайте обирати. Областю визначення функції є інтервал від 0 до плюс нескінченності. Ну ні, наша функція визначена на всій числовій осі. Тобто пункт А однозначно не підходить до жодної з цих функцій. Значить, варіант Д. А там у нас періодична функція, що не має найменшого додатнього періоду. Ми могли б колись розмірковувати про те, ну косінус х у нас має найменший додатній період, котангенс має, да? І ми вже точно знаємо, до яких пунктів, яким пунктам вони відповідають. От y дорівнює 4, це стала величина. Але вона повторює свої значення в сусідніх точках. Да? Коли x дорівнює 1, y дорівнює 4. Коли x дорівнює 2, y дорівнює 4. Коли x дорівнює 10, y дорівнює 4. Значить, ця функція таки періодична. Але визначити її найменший період ми не можемо.
Бо сусідні точки, наприклад, і коли x дорівнює одиниці, y дорівнює 4, і коли x дорівнює 1,1, y все одно дорівнює 4. Тому ми відповідаємо, що 3 відповідає пункту D. Це періодична функція, що не має найменшого спільного, найменшого додатнього періоду. Ще одна задачка за 2018 рік. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x. Y дорівнює f від x. Визначений на проміжку від мінус 4 до 6. Укажіть найбільше значення функції на цьому проміжку. Ну, ми подивились, і що нам треба знайти? Нам треба знайти точку, яка знаходиться вище решти точок. Да? Найбільше значення функції. І ми відразу бачимо, що в точці мінус 4 наша функція набуває найбільшого значення. По осі Y не написано, але по клітинках ми легко можемо обчислити, що коли X дорівнює мінус 4, Y дорівнює 5. Значить, ми відповідаємо 5, буква Г. І дивіться, всього лише 31% відповіли правильно, тобто змогли заплутатись. Змогли заплутатись. Наша функція визначена від мінус 4 до 6. Найбільше значення D, то найвища точка, якщо дивитись по осі Y. Найвища точка у нас, коли x дорівнює мінус 4, дорівнює 5. Дорівнює 5. Дивимось далі. На одиничному колі зображено точку P з координатами мінус 0,8, 0,6 і кут альфа. Визначте косінус альфа. Не будемо зараз довго зупинятись. Можна тут нарисувати наш трикутничок і визначити, що оця перша координата на одиничному колі, то буде косінус альфа, а друга координата – то синус альфа. Ну і дивіться, у нас нам підказка теж. Косінус у нас в другій чверті від'ємний, синус у нас в другій чверті додатній. Таким чином, в даному випадку косінус альфа дорівнює просто мінус 0,8. Ми беремо відповідь А. Ну, а якщо б нам треба було знайти синус альфа, ми б знайшли 0,6, тобто ігрекова координата. Значить, іксова координата, то у нас косінус альфа, ігрекова координата, то у нас синус альфа. Це треба запам'ятати. Далі. На рисунку зображено фрагмент графіка періодичної функції з періодом t дорівнює 2π, яка визначена на множині дійсних чисел. Укажіть серед наведених точку, що належить цьому графіку. Перебираємо наші точки. Перебираємо наші точки. Це у нас, як ми бачимо, косінусоїди, кусочок. Кусочок косінусоїди. Ми бачимо, да, в нулі була одиниця, в точці π на 2 – 0, π мінус одиниця і так далі. Дивимось. Перша координата – це координата x. Ми бачимо, що по осі x у нас стоїть π на 2π, 3π на 2, 2π, 5π на 2. Значить, оце одиниця, мінус одиниця ми навіть не розглядаємо, бо ми не побачимо нічого в цих точках. І це будуть не цілі значення. Значить, ми розглядаємо або 3π, або 5π першу координату. От у нас координата 3π, вона буде... Де? Ось тут. В точці 3π у нас буде значення мінус одиниця. 3π буде мінус одиниця. Це 2π періодична функція. Ось. Точно не 0. Значить, не підходить. 5π – це така ж точка, лише ось тут. Вона теж буде мати значення мінус одиниця. Можна просто продовжити графік. Ви можете рисувати на бланку, тому ви просто продовжуєте. Да? І очевидно, що в точці 5π у вас буде мінус одиниця, відповідь D очевидно. Ви просто отак домалюєте, доставите отут 3π, тут
7 пі на 2, тут 4 пі, тут 9 пі на 2, тут відповідно 5 пі. І отут буде точка 5 пі мінус одиниця, ви її визначите. Далі. Укажіть рисунок, на якому зображено графік парної функції. Ми з вами сьогодні говорили. Парні функції чим характеризуються? Хто підкаже? Тим, що вони симетричні відносно осі ОY. Осі ОY. Ми трошки затримались. Я хочу розв'язувати з вами ці задачки, які я запланував. Якщо ви не проти, то ми буквально ще 5 хвилин дорозв'язуємо наші задачки. Дивіться. У нас парна функція це та, яка має властивість симетрії відносно осі OY. Має властивість симетрії відносно осі OY. З 5 функцій у нас симетрію відносно осі OY має лише функція V. Тому ми можемо сміливо відповісти, що це відповідь V. Серед цих функцій треба вказати парну. Ну, парна функція так само має властивість симетрії відносно осі OY. Але треба зрозуміти, яка з цих функцій має властивість симетрії відносно осі OY. 4 в степені х це зростаюча функція, вона не має такої властивості. Y дорівнює х пряма, вона теж постійно зростає, вона не має властивості симетрії відносно осі Y. Ця функція взагалі визначена лише справа від нуля, да? X більше або дорівнює нулю. Тангенс X, вона не є парною, вона не парна, ми про це говорили. А модуль X ми рисували, вона має вигляд справа від нуля, це Y дорівнює X, а зліва від нуля Y дорівнює мінус X. Ось такий графік ми сьогодні рисували, Y дорівнює модуль X. Вона теж буде парною. Так, а от дивіться, ЗНО 2011 року задача. Але точно така задача один в один. Один в один. Представлена в демо-версії 2023 року. Установіть відповідність між функціями та ескізами їх графіків. Єдина відмінність задачі ось цієї під номером 26 і тієї, що представлена в демо-версії тесту 2023 року, це те, що тут три функції зараз і такі самі 5 графіків. Такі самі 5 графіків. Так от, там просто виключили функцію котангенс. Там залишили функцію тангенс, одна друга в степені х і одна х. Це 16 завдання 2023 року. Дивіться. Тангенсоїду ми пізнаємо по зовнішньому вигляду. Ось вона. Тангенсоїда то 1g. Котангенсоїда 2b також пізнаємо по зовнішньому вигляду. Одна друга в степені х це знов таки що? Це показникова функція з основою менше одиниці. Менше одиниці. Вона яка? Спадна, але приймає лише додатні значення. Це відповідь D. Це відповідь D. Ну і одна х-ова це наша гіпербола. Гіпербола. Тобто 4 то А. І так ми відповіли 1 відповідно то G. 2 то у нас B, 3 то у нас D і 4 то у нас A. Ну і на якому з рисунків зображено ескіз графіка функції 0,5 в степені х? Дивіться, 1 друга в степені х і 0,5 в степені х. Це ж одна і та сама функція. Тільки дріб представлена тут звичайним дробом, тут десятковим. Тому ми вже розуміємо, що це відповідь буде Б тут. Відповідь Б. Так. Ну і дивимось. Відповідь Б. Взагалі, ось ця функція. Де тут? Оця функція показникова. Якщо б, наприклад, було 5 в степені х, то це вона.
0,5 степені х, ось вона, тут 2, тут відповідь Б. Це у нас логарифмічна, у якої основа логарифма більше одиниці. Це у нас функція, на яку схожа? На показникову, але взято зі знаком мінус, тобто це у нас дзеркальне відображення нашої функції B відносно осі OX. І це у нас логарифмічна функція, яка спадає, тобто логарифм має основу меншу одиниці. Так, наморились, чи трошки ще можемо кілька задач зробити? Як ви, шановні панове, гості, хтось підкаже мені? Ну, давайте ще кілька задач, я намагатимусь якомога швидше. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від мінус 2 до 4. Укажіть 0 цієї функції. Ну, очевидно, 0 функції – це точка перетину з вісі x. Значить, x дорівнює 1, це 0 функції. На рисунках 1,3 зображено графіки функцій, кожна з яких визначена на проміжку мінус 3,3. Установіть відповідність між графіком функції та властивістю цієї функції. Ну, давайте читати властивості і дивитись на графіки. Графік функції двічі перетинає графік функції 2 в степені х. 2 в степені х проходить графік ось так. Значить, ось цей графік 2 точно двічі перетинає графік функції y дорівнює 2 в степені х. Отак. 2 в степені х проходить через одиницю, функція зростає. Значить, ми відповідно відразу можемо відповісти, що 2а. Графік функції є фрагментом графіка функції y дорівнює 1 мінус х. Що таке 1 мінус х? Це пряма лінія, яка спадна, кутовий коефіцієнт мінус одиниця, ось, схоже. І коли х дорівнює 0, y дорівнює 1. Це так, значить 1, то b. Це дійсно частина прямої y дорівнює 1 мінус х. Значить, графік функції є фрагментом 1 плюс х. 1 плюс х – це була б отака пряма лінія, яка йшла б ось так. Значить, у нас такої нема. Вибачте. Так. Функція є непарною. Функція є непарною. Непарна функція симетрична відносно початку системи координат. Теж ми такої не спостерігаємо. І функція зростає на проміжку від 0 до 3. Дивимось на третій графік. Від 0 до 3 функція йде знизу до гори. Так, тобто меншому значенню аргументу відповідає менше значення функції, більшому значенню аргументу більше значення функції. Тобто 3D – це наша відповідь. 3D – то наша відповідь. Так, ще одна функція. Установіть відповідність між твердженнями 1,4 та функцію, для якої це твердження є правильним. Є правильним. Ну, дивіться. Графік функції не перетинає жодну з осей координат. Жодну з осей координат. Який графік у нас функції не перетинає жодну з осей координат? Ну, тільки гіпербола. У нас відповідь В. Гіпербола. Вона лежить в другій четвертій чверті в даному випадку, бо у нас тут знак мінус. Областю значень функції є проміжок від 0 до плюс нескінченності. Значення функції, тобто це у нас показникова функція g, яка лежить цілком над вісі ox. Третє. Функція спадає на всій області визначення. Ну, це на всій області визначення зазвичай у нас тут пряма лінія повинна бути з кутовим коефіцієнтом від'ємним. Це А. І на відрізку від мінус 1,5 до 1,5 функція має 2 нулі. От якщо було б відрізок від мінус π на 2 до π на 2, то можна було б косінус відповісти. Але π на 2 то 1,57. Не входить в цей відрізок. А оця парабола входить в відрізок. Якщо ми розв'яжемо рівняння x квадрат мінус 2x дорівнює 0,
то у нас х квадрат дорівнює 2, значить х дорівнює плюс-мінус корінь із 2. І це будуть нулі нашої функції. Таким чином, відповідь 4 то Б. Так. За часом більше не можу вас затримувати. Дякую всім за увагу. Мабуть, кілька прикладів хотілося б ще дорозв'язати, але на цьому ми закінчимо. Всім дякую, до побачення. До побачення. Дякую, до побачення. Дякую, до побачення.